Ранню весну пророкує сьогоднішній день. 2 лютого відзначається День бабака. За народним повір'ям, ця тваринка, передбачаючи теплою цьогоріч, буде весна. Яким чином та чи варто довіряти бабаку, дізнайтеся із наступного сюжету. За повір'ям, якщо бабак вилазить із нірки і бачить свою тінь, то морози будуть тривати ще 1,5 місяця. А якщо цього дня похмурна погода і звірятко не побачить власної тіні, значить зустрінемо ранню весну. Це чисто американська традиція. Поначалу, ви пам'ятаєте, ну, наверное, лет 5-7 тому назад показували, я вже не пам'ятаю, як зовут цього сурка, містер Дональд, как-то вот уже не могу точно вам сказать, вот, транслировали из Соединенных Штатов эту передачу. А теперь как бы появился наш уже национальный герой. Это биостанция Харьковского университета. Там живут они постоянно, сурки. Байбак по-українськи. В Харківській області є свій провісник погоди – бабак Тимко. Щороку 2 лютого народні синоптики відправляються на біостанцію Харківського університету в село Гайдари, щоб дізнатися його прогноз на весну. І сьогодні народний провидець напророкував холодний березень і квітень. Втім, науковці запевняють, пророцтво бабака – всього лише гарне повір'я. Серйозно довіряти Тимку не варто. Тому все це відносительно, це красиве повір'я, не більше того. А от чи помилився Тимко, чи виявився правим, покаже час. Чекати до весни вже недовго.